покатилась вдаль от школьных стен. И рассвет уже встречая взрослыми, по-другому ждали перемен. Щоб вони вспоминали нас, своїх однокласників, ми забували, і через 5 років ми зустрілися. А в гербогрудиця так і зустрілися. Улибочка, Леночка. Я вважаю своїм однокласникам всього самого найкращого, щоб збулися їхні найзаповітніші мрії. Ну і все. Окружися. Хорошо. Катюша. Я бажаю своїм однокласникам всього найкращого, щоб збулися їх мрії, щоб вони знайшли в цьому житті те, що вони шукають з самого початку. Хорошо. Самого кохання, такого неземного, щоб воно завжди було лише таким розділеним коханням, і щоб воно залишилося на все життя, і звісно, не забувати один одного. Бажаю своїм однокласникам, щоб вони залишилися такими гарними, такими веселими, які вони зараз є. Звісно, знайти свою другу половинку, і щоб всі були щасливі. Юлічка, а я хочу побажати своїм однокласникам знайти своє життєву дорогу, щоб ніхто не збився з шляху обраного ним. І хочу побажати, звичайно, здоров'я, міцного здоров'я, досягти в житті всього, що вони бажають. Аліна? А я бажаю всім всього найкращого. Дружись. О, Аліна, так, можна побажати вчителям, батькам, таку чуть-чуть вже. Так. Ось я батькам хочу побажати великого ще терпіння на протязі цих 5 років, що ми будемо навчатися, однокласникам, щоб вони не збилися зі своєї життєвої дороги і щоб вони все ж таки знайшли своє кохання, а найголовніше, щоб в них було здоров'я і все. Все, молодець, Леночка. Я бажаю всім щастя і удачі, щоб кожен знайшов себе. Вірних друзів. Я хочу побажати вчителям таких же гарних діток, як ви були. Батькам терпіння, а однокласникам все найкращої удачі в житті. Ой, моя буде так. Я бажаю всім нам, щоб ми були завжди такими красивими, як ми зараз, і щоб завжди ми були здоровими. Так, Таня. Бажаю всім всього найкращого. Хорошо. Я бажаю всім і вчителям, і батькам, і моїм однокласникам і те, щоб у них завжди на їхньому життєвому шляху зустрічалися тільки хороші і добрі люди. А я бажаю, щоб завжди ми залишились такими рідними і близькими, як зараз. Если вдруг удача
щастя пропало. Пройди по тихим школьным этажам. Для нас всегда открыта в школе дверь. Прощаться с ней не надо торопиться. Ну как забыть звончей звонка? В русявого хлопчину, що смикав тебе за кіски. Пам'ятаю. А пригадуєш новорічне свято, де ти була Снігуронькою? А хіба таке забудеш? А той день, коли ви цілим класом грали у сніжки. Так, Привіт, Ярослав, як ти почуваєшся? Ти знаєш? Добре. Доїду на море, а потім до бабусі. Літні канікули найдовші. А я у тати зібрався. Може поїдеш зі мною? Там так чудово. Ось так, кілька років тому безтурботне дитинство манило. Наше найстарше, кому вже 17 весен прилетіло. Гриміть, фанфар, співання, дружа, всі ми зібрались на свято дружно. Летіть з нами, святкуйте з нами, на свято просимо живу сміхами. Шановні друзі, ми просимо вибачення за можливе неякісне звучання, тому що можливості шкільного музичного обладнання не розраховані на таку велику залу. Тож давайте запросимо наших 11-класників разом з їхніми класними керівниками до цієї святкової зали. Зустрічаємо!
місцевих квітів, в святковому вбранні, добрих і щирих посмішок. Ми зібралися усією громадою на наш традиційний випускний бал. Все повинно сьогодні запам'ятатися, залишитись назавжди в серцях юнаків і дівчат, випускників 2007 року. Шановні випускники, на вашу честь буде сказано багато приємних побажань і настанов. Тож вас шановна і несподіванка. Зараз на цю сцену я прошу вийти ведучих сьогоднішнього свята. Постійних і незмінних, які багато років говорили гарні слова випускників там різних років. А сьогодні вони самі випускники. І в останній виходять в наше шкільне свято. Я запрошую на сцену. Кузьменко Аміно, випускниця 11 класу. І Максимка Євгена, випускниця 11 класу. Будь ласка, зустрічайте. Школу закінчено, уроків більше ніколи не буде. Дивне все-таки це слово ніколи. Все буде, навчання, сім'я, діти, робота, але школи вже не буде. Минуло дитинство по краплині, тихо і непомітно, з першими буквами, з невгамовним дзвінком, що дорожчі за всі теореми на світі. А за вікном йшов дощ, і ми малювали в альбомі велике сонце. Фарби не слухались, і в кожного сонечко було своє, не схоже на справжнє, але ніжне, як мамине серце, тепле, як батьківська рука, усміхнена, як наше безтурботне дитинство. А потім були недоведені теореми, нові закони фізики, подорожі по океанам і материкам, запізнення на уроки, неодноразові зустрічі з директором і обіцянки. Більше так не будемо. А дитинство минало. Тож давайте сьогодні, в останній вечір нашого дитинства, озирнемося назад і згадаємо світле минуле, починаючи з дитячого садочка. Я запрошую на цю сцену наймолодших гостів свята, вихованців дитячого садочка номер 1. Будь ласка, зустрічайте їх! Вирос, да.
де він був? А, де? Так, дитинство не повернути. І залишилось від нього тільки звуки вчителя, який наближається до класу. Скрегіт крейди, веселий сміх дзвіночка і аромат квітів на прощання вчителям. Прийде світанок і розійдемося ми випускники. Не завжди. Але дуже швидко кожен з нас зрозуміє, які чудові люди 10 років вчилися поруч, отримували одиниці і дванадцятки, сиділи за однією партою. Таких вже не буде. А сьогодні у нас свято, випускний вечір. Цього дня ми чекали дуже довго, вчилися, здавали державну атестацію, хвилювались, готувались. Отож, злий же музика в небо гучніше, в добру пору ламає, добрий час. Серце хвилюється, б'ється скоріше. Вас, випускник, підтримайте нас! Останній шкільний вальс. Не оцінюйте сурово хореографічні навички учнів. Пам'ятайте, що в перервах між іспитами випускники встигали з'являтися на репетиції до Тетяни Вячеславовни Бомби. Досягли високих успіхів у навчанні і за результатами семестрового
річного оцінювання та державної підсумкової атестації мають досягнення 10, 11 та 12 балів з усіх предметів навчального плану нагородити золотою медаллю за високі досягнення у навчанні та видати атестат про повну загальну середню освіту особливого зразка. Пункт 2. Відповідно до положення про срібну медаль за досягнення у навчанні нагородити срібною медаллю випускник 11 Б класу Боровську Тетяну Васильівну та Здоровенко Анастасію Миколаївну та видати атестат про повну загальну середню освіту особливого зразка. Пункт 3. Відповідно до інструкції про переведення та випуск учнів загальних навчальних закладів усіх типів та форм власності, затвердити рішення педагогічної ради школи та випустити зі школи з врученням атестатів про повну загальну середню освіту всім учням 11 класів та учням, які закінчили екстернатну форму навчання. Директор школи Чайка Валентина Володимирівна. Як мережевими рушниками, а простеля це рушники теплі материнські руки, найрідніші, найдобріші в світі. Конкурентам рушник, матері, на долю, на щастя матусі, щоб завжди світило сонце в горі, шлях у квітах, як зелені молоді. Проведи одросле життя, проведи мене, мамо, будь ласка, подаруй ти рушник на літа, хай простелиться доля, мов казка. Браво! Вручаю
п'ять вечорів, брала участь у багатьох позакласних заходах. Лідер року у номінації «Знання 2006 року». Дякуємо, Юлія, за співпрацю. Подяка оголошується Рибачок Сергію Григоровичу та Олені Васильівні за правильний батьківський підхід у виховання вашої доньки, в результаті чого ваша дитина проявила себе дисциплінованою і здобула високі досягнення в навчанні. Ви можете заслужено пишатися тим, що з гідністю виконуєте свій батьківський обов'язок. Дякую.
участь у виховання доньки, в результаті чого ваша дитина проявила себе дисциплінованою і здобула високі досягнення у навчанні. Ви можете заслужено пишатися тим, що з гідністю виконуєте свій батьківський обов'язок. Відзнакою про повну загальну середню освіту отримує Зарубенко Анастасія Миколаївна, а також срібну медаль. Також Анастасія нагороджується похвальною грамотою за особливі досягнення у вивченні іноземної мови та інформатики. Вона також була учасниками олімпіад. Зарубенко Анастасія нагороджується грамотою за активну участь у роботі шкільного самоврядування та постійну допомогу в організації шкільних, районних і обласних виховних заходів. Зарубенко Настя – розумна, відповідальна учениця, член шкільного самоврядування, Міністерство дозвілля, артистична, перший помічник у проведенні шкільних свят. Жодне свято не пройшло без її співу і її порад. Дякуємо тобі, Настя. Оголошується подяка Зарубенко Оксані Миколаївні за правильний батьківський підхід у виховання доньки, в результаті чого вона проявила себе дисциплінованою і здобула високі досягнення у навчанні. Ви, Оксана Миколаївна, можете заслужено пишатися тим, що з гідністю виконуєте свій батьківський обов'язок. Тримати далі. Ми вам бажаємо всього найкращого. Просимо зайняти ваше місце.
голосіїв із ними далі. Я хочу повідомити, що наша випускниця Рибачок Юлія, яка отримала цитату відзнакою «Золоту медаль», є вже студенткою Полтавського університету споживчої кооперації України, факультет «Міжнародна економіка». Привітайте її! Зарубенко Анастасія, яка також отримала атестат зі знакою і срібну медаль, є студенткою Київського національного аграрного університету, факультет землевпорядкування та кадастр. Привітаємо її! Атестат про повну загальну середню освіту отримує Білін Юрій Павлович. Також Юрій нагороджується похвальною грамотою за особливі досягнення у вивченні фізики і хімії. А також Юрій є студентом. Є студентом Дніпропетровського металургійного університету. Привітайте! Учениця 11-го Б-класу, яка отримала атестат з відзнакою та срібну медаль, є студенткою Київського національного торгового економічного факультету. Привітаємо її! Боруся Тетяна, я перепрошую, не назвала там. Так. Атестат з відзнакою про повну загальну середню освіту вручається Бурбан Катерині Петрівні. Також Катерина. Вибачте, не з відзнакою. Дуже багато з відзнакою. Зачнемо. Також Катерина нагороджується грамотою за активну участь у роботі шкільного самоврядування та постійну допомогу в організації шкільних, районних і обласних виховних заходів. Бурбан Катерина – добра, ставана, комунікабельна учениця, очолює голова Міністерства дозвілля шкільного парламенту, головний режисер, постановник розважальних вечорів нашої школи. Дякуємо тобі, Настя. Бурбан Катерина є вже студенткою Правського університету готельного бізнесу. Будь ласка, привітайте. Вручається Григорієві Наталії Леонідівні. Також Наталія нагороджується грамотою за активну участь у роботі шкільного самоврядування та постійну допомогу в організації свят. Григорієва Наталія має деякі артистичні здібності. Постійно брала участь у шкільних заходах. Дякуємо. Також похвальною грамотою нагороджується Григорієва Наталя за особливі досягнення у вивченні історії України та географії. Атестат про повну загальну середню освіту отримує Дідик Єлизавета Ігорівна. Атестат про повну загальну середню освіту отримує Каїров Віталій Вікторович. Також Віталій є студентом Миколаївського суднобудівельного університету. Привітайте його! Атестат про повну загальну середню освіту отримує Канецька Олена Михайлівна. Олена є студенткою Миколаївського державного університету імені Петра Могили. А також Олена нагороджується грамотою за активну участь у роботі шкільного самоврядування та постійну допомогу в організації шкільних виховних заходів. Дякую, вона була постановником багатьох танців. Про
вручається Карпенко Анні Миколаївні. Також Аня нагороджується грамотою за активну участь у роботі шкільного самоврядування та постійну допомогу в організації шкільних, районних і обласних виховних заходів. Аня – весела, мила, добра дівчина, член шкільного самоврядування, ініціатор проведення шкільних свят, учасниця художньої самодіяльності. Дякуємо, Аня! Загальну середню освіту отримує Крупська Дар'я Олександрівна. Рівна дівчина. Дякуємо тобі, Альбіна, нам. Також Альбіна є студенткою Київського національного торгово-економічного університету. Привітайте її. А тепер про повну загальну середню освіту вручається Лизун Марині Вікторівні. Також Марина нагороджується грамотою за активну участь у роботі шкільного самоврядування та постійну допомогу в організації шкільних, районних і обласних виховних заходів. Дякую, Марина. Також Марина є студенткою Кіровоградського педагогічного університету імені Володимира Рівненченка. Привітайте її. Атестат про повну загальну середню освіту отримує Мельник Володимир Олександрович. Мельник Володимир отримує залікову книжку спортсмена з другого розряду по волейболу, а також залікову книжку спортсмена другого розряду по футболу. Вітаємо тебе! Атестат про повну загальну середню освіту отримує Міняйло Ірина Сергіївна. Також Ірина нагороджується грамотою за активну участь у роботі шкільного самоврядування. Міняйло Ірина – скромна, мила дівчина, яка весь час допомагала в організації проведенні позакласних заходів. Дякую, Ірина. Повну загальну середню освіту вручається Окрименку Олександру Олександровичу. А також Окрименко Олександр отримує залікову книжку спортсмена другого розряду по волейболу. Вітаємо, спортсмена. Загальну середню освіту отримує Савкін Дмитро Олексійович. Атестат про середню освіту вручається Сорочинській Аліні Іванівні.
проповну загальну середню освіту вручається Тимченко Олені Олександрівні. Також Олена є студенткою Кіровоградського національного технічного університету. Привітайте її! Загальну середню освіту отримує Турбіна Анастасія Сергіївна. Також Настя нагороджується грамотою за активну участь у роботі шкільного самоврядування та постійну допомогу в організації шкільних, районних і обласних виховних заходів. Настя – весела, мила, добра дівчина, член шкільного парламенту, талановита, найкращий вокал нашої школи. Жоден концерт у нашій школі не проходив без її гарного співу. Настя, що ми будемо робити далі без тебе? Дякуємо! Також Турбіна Настя є студенткою Київського відкритого міжнародного університету розвитку людини Україна. Привітайте її! Атестат про повну загальну середню освіту отримує Чалапко Анатолій Олегович. Також Толя вже є студентом Первомайської філії Миколаїв суднобудівного інституту імені Макарова. Привітайте його! Атестат про повну загальну середню освіту отримує Чайка Андрій Іванович. Будь ласка! Також Андрій! Також Андрій! Нагороджується грамотою за активну участь у роботі шкільного самоврядування та постійну допомогу в організації шкільних, районних і обласних виховних заходів. Андрій – врівноважений комунікабельний юнак, член шкільного парламенту, активний учасник шкільного самоврядування, діджей школи. Не перерахувати, скільки дискотек він провів для наших учнів. Дякуємо, Андрій! Отримує залікову книжку спортсмена першого розряду по волейболу. Вітаємо тебе! Атестат про повну загальну середню освіту вручається Шаманському Руслану Григоровичу. Загальну середню освіту отримує Шпаченко Ярослав Васильович. Сьогодні ви сповнені багатьох юнацьких мрій і сподівань.
Ваші рідні і близькі благословлять вас у велике самостійне життя. Завтра спогади про випускний, про шкільні роки, які ніколи не забудуться і ніколи не повернуться. Дорогі діти, від щирого серця бажаю вам здійснення найзаповітнішої мрії, взаємного кохання, довгоочікуваних сюрпризів від долі. Хай фортуна щедро веде вас світлою життєвою дорогою. Пам'ятайте, життя прожить, не поле перейти. Від труднощів не можна заховати, свою стежину слід в житті знайти, щоб щастя радості вбати. Можливо, цей духовно-філософський поетичний заповіт комусь допоможе вибрати свою стежину, а комусь, можливо, стане в майбутньому життєвим кредом. Життя – це шанс. Скористайся ним. Життя – це краса. Милуйся нею. Життя – це мрія. Здійсни її. Життя – це виклик. Прийми його. Життя – це обов'язок. Виконай його. Життя – це гра. Стань за все. Життя – це цінність. Цінуй його. Життя – це скарб. Бережи його. Життя – це любов. Насолоджуйся нею. Життя – це удача. Шукай ціни. Життя таке чудове. Не втрать його. Це твоє життя. Борони його. Любі наші хлопчики і дівчатка, будьте завжди такими ж юними, прекрасними, неповторними. Хай ваші батьки, рідні, учителі пишаються вами, захоплюються вами, милуються вами, і у ваших очах завжди сяють віра та надія. Хай вам щастить, дорогі наші! Подивіться, як гендерів багато в залі нашому гостей. Кожен прагне нас привітати, ніби кожного з нас ювілею. Та надамо ми слово тим гостям, що готувались, мабуть, як ми, так само хвилювались. Шановні батьки, любі гості, дорогі наші випускники, вітаю вас від імені перших вчителів Лук'янівко Любові Михайлівни Вдовиченко, Ніни Миколаївни, звичайно, від себе, з великою і радісною подією в вашому житті, отриманням атестата про закінчення середньої школи. Позаду веселі, незабутні шкільні роки. Ми всі так чекали цього дня. Я хочу, аби у вас все склалося добре, щоб вас любили люди, щоб ви були щасливі, щоб щастям наповнений був кожний день. Закінчив свій 11 клас. Ушли в історію дзвінки і перемени. І з грустю вспомніш ти ще не раз, так надаєвши я тобі сьогодні стіни. Які б не були в судьбі твоєї пути, які б далі перед тобою не відкривались, знайди минутку, в клас родной зайди, ведь там тебе уроки первые давались. Нехай скрізь і в усьому, шановні наші випускники, супроводжує вас удача. І не буде говорити, що не хочемо ми вчити, що не будемо танцювати і не будемо виступати, на перервах чим курили і вікно знову розбили. Вам останнє слово в залі надається для порад, хоч прощаємось ми з вами, а згадаємось 100 крат. Слово! Для завжди мудрих порад надається від імені класних керівників Ходієнко Любов Іванівні. Зустріньте її! Прийшла пора, коли наші діти пташенята ось-ось вилетять з рідного гнізда, вирушаючи в доросле життя. Лише в пам'яті залишиться безтурботне дитинство, шкільні роки, а попереду таке незнанне і прекрасне майбуття. Тож сьогодні Бог здоров'я, радості багато, на довгі та многі літа. Будьте здорові, щедрі і багаті.
як наша українська земля. І наших серцях, чому ж нам так боляче, гірко, і сльози блищать на очах? Усім нам жаль, що час розлуки такий нестримний і важкий. У світлу даль простягнем руки, до неба звернем погляд свій. Прости нас, Господи Всевишній, за наші грубощі та лінь і за провини наші дитячі. Простіть нас, рідні вчителі. Зі щирими словами вдячності від імені всіх випускників 2007 року хочемо звернутися до вчителів і працівників школи, які були завжди поруч з нами. Настав час прощання зі школою з учителями. Попереду освіта надалі. Позаду професора стежка у шкільному дворі, незадлива мамина усмішка, теплий батьківський погляд. Та де б ми не були, куди б нас не закинула доля рідної домівки, рідної школи, рідного краю, нам не забути ніколи. Подивіться на нас, ми молоді, ми повні сили та енергії. Ми зможемо все. Лише повірте нам, запам'ятайте нас такими, якими і є. Рішучими, впевненими та готовими до дорослого життя. Сьогодні музика лунає і тоне в квітах, урочистий зал, в очах у кожного і радість, і надія, в нас випускний останній бал. Однокласники, однокласники, не забудемо друзів ніколи, на вітрах життя не погатися, світлі Богу, рідної школи. Школа моя величава, дивися вікнами в світ, наче букет пов'язала, мрія крилами хліб. Перші відзвонюють кроки, тут познайомились ми, мрії, ти в небо високе, нас поманила прийми. І поглядом, і жестом, і словами. А відстань усе більше між нами, і голос твій чомусь на мить притих. Не печалься, не журися, мамо, усміхнись і не корись жалю. Підіймає доленька вітрила, і шепочуть губи, я тебе люблю. За кормою закипає піна, хмариться на обрії блоки. Будь за мене впевнена і спокійна, хай тебе майбутнє не страшить. Побажай удачі кораблю і люби, як я тебе люблю. Ще над рідним своїм гніздом до побачення вирушаємо, вилітаємо всі гуртом. Thank you.
нос і все. Ми вже сказали, і воно таку ж таємно. Коли дітей ми ваші взяли, тепер назад їх віддаємо. Погляньте ви на юну пару, в них ви, але і часто нас. Хай вітер їм наповнить парус у добру путь, у добрий час. Діти, дорогі наші, хай вам щастить, з Богом, добру путь! Наш випускний вечір. Хочу подякувати людям, які були причетні до організації свята, а саме нашим чарівним ведучим Кузьменко Альбіні та Мандзюку